гайда ковзатись. Альтернативу гаджетам та малорухомому способу життя всім охочим запропонували у Немішаєвому. У немішаєвських дітей з'явилась традиція. На Миколая вони замовляють ковзани, адже в селищі вже кілька років працює безкоштовна ковзанка. Щоб більше часу проводити на льодовому майданчику, місцеві школярі домашні завдання роблять швидко і на кілька днів уперед. Падіння та мороз дітлахів не лякають. На ковзанці ганяють по кілька годин на день. Привіт! Привіт! Як часто ти тут катаєшся? Проводжу почти весь день. Дуже люблю кататися на ковзанах. В прошлому році вміла робити різні трюки, в цьому вже не пам'ятаю їх. Олег не взував ковзанів 14 років. Зізнається, що згадувати рухи на льоду цієї зими його вмовили діти. Відтепер катаються разом. Приходжу сюди з дітьми, часто приходимо, як є можливість. Дуже задоволені, що є така можливість кататися безкоштовно. Колись в такому возрасті я грав в хокей і катався. Зараз вспоминаю, як це я робив. Створити льодовий майданчик місцеві хокеїсти вирішили ще 5 років тому. Згуртувались, створили спортивний клуб, увійшли у селищну громадську раду з питань спорту і почали втілювати ідею. Спочатку катались на озері. Згодом селищна влада виділила місце в центрі. Мерія пішла на зустріч і дозволила нам повністю безлімітне використання води і електроенергії. І допомогли навіть з бумажною волокітою, щоб це було офіційно і належним чином зроблено, щоб ми не пошкодили електромережі, водоканали і так далі. Місцеві підприємці допомогли облаштувати ковзанку та придбати контейнер під інвентар. Чистять льодове поле та заливають лід ентузіасти самостійно на громадських засадах. Цього року мріють коштом бюджету придбати ковзани, щоб кататись могли всі охочі. Ми ініціюємо в закупівлю ковзанів, які будуть тільки заради дітей. Це дитячі розміри, які надалі будуть в якості пропаганди і заохочення, за символічну плату, будуть надаватися дітям всім без прописки, всі, хто захоче прийти і відвідувати каток. Місцеві знають, зранку у вихідні та ввечері вівторка і четверга на льоду точаться хокейні баталії, а в інший час катаються всі бажаючі. Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».